У відділенні хірургії одного дня другої міської лікарні роблять операцію. Хірург-онколог видаляє новоутворення зі шкіри пацієнта, розповідає завідувач відділенням Василь Білань. Проводиться видалення доброякісного новотвору шкіри з послідуючим проведенням гістологічного дослідження. Хвора після оперативного втручання через короткий час залишить відділення хірургії одного дня. Така операція, каже Василь Білань, одне із хірургічних втручань, які можуть надаватися за пакетом хірургія одного дня. Крім цього, можуть проводити й інші операції. Це є неускладнені грижі червоної стінки, лікування варикозної хвороби, проводиться видалення новоутворів шкіри та підшкірно-жирової клітковини, ряд урологічних операцій, лікування проктологічних захворювань, це геморой. Окрім операцій, безкоштовним у пакеті є також огляд пацієнта. Наприклад, у цьому кабінеті лікар-флеболог ультразвуковим сканером може обстежити венозну систему людини. Ось зверху ми маємо артерію. Добре. Все гарно стукає, фазність збережена, амплітуда збережена, швидкості збережена. А знизу ми маємо вени. Було на сьогоднішній день, це є питання амбулаторної хірургії, хірургії одного дня у всьому світі. Американці це навіть називають офісна хірургія. І щоб наблизитись до діагностики пацієнта, щоб не робити йому складності, ми в одному кабінеті робимо і УЗД, і діагностику, і консультацію, і вибір методу лікування. Медичний директор Тернопільської міської лікарні номер 2 Віталій Привроцький каже, основною умовою хірургії одного дня є те, що людина перебуває на стаціонарному лікуванні не більше однієї доби. Що це дає? Це скоріше реабілітація, скоріше відновлення пацієнтів в амбулаторних умовах і приступання відповідно до роботи. Тобто період перебування на листку непрацездатності у пацієнтів значно скорочується. Відбір таких пацієнтів більш прискіпливий, тому що це пацієнти не мають мати супутньої важкої іншої патології для того, щоб ця реабілітація проходила чим скоріше. Цьогоріч Тернопільська міська лікарня номер 2 законтрактувала 20 пакетів послуг, які надаватимуть пацієнтам, каже Віталій Привроцький. Згідно з договором, розповідає лікар, їхній медзаклад має отримати 195 мільйонів гривень. Він розповів, чи вистачить цих грошей. Враховуючи, що ми мусили виконати розпорядження президента, указ президента щодо підняття заробітної плати медичним працівникам, це, зокрема, лікарям і середньому медичному персоналу, то поки що основна маса цих коштів йде на заробітну плату. І, на жаль, менше коштів залишається для закупки медикаментів, для модернізації нашого лікувального закладу, закуплення апаратури і відповідно, коштів для функціонування нашого закладу. Ще один новий пакет послуг за програмою медичних гарантій, готовність до надання медичної допомоги в умовах поширення інфекційних захворювань, епідемій та в інших надзвичайних ситуаціях. На Тернопільщині цей пакет, окрім другої лікарні, надаватимуть ще 4 медзаклади, каже директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. На пакет кожна лікарня отримуватиме 1 мільйон гривень щомісяця. Це Тернопільська міська лікарня швидкої допомоги, це обласний фтизіопульмонологічний центр, це Заліщицька районна лікарня і Кременецька районна лікарня. Ці заклади першими повинні бути готові до розгортання і забезпечення медичною допомогою. В них повинно бути 100% кожне ліжко забезпечене киснем, в них має бути резерв медикаментів. Для того дається 1 мільйон, щоб вони могли, якщо в них нема ще 100% забезпечення ліжок киснем, значить за ці кошти зробити, якщо не було надзвичайної ситуації. Загалом бюджет програми медичних гарантій в Україні цьогоріч більше 157 мільярдів гривень, каже Ольга Ярмоленко. За її словами, це майже на 34 мільярди більше, ніж минулого року. Ольга Ярмоленко каже, також у 2022 році Національна служба здоров'я України змінила вимоги до медзакладів, з якими уклала договори. Одним із додатковим, що є, це коефіцієнт кількості наданих послуг по даному виду медичної допомоги в минулому році. З'явилися такі критерії – це 150 пологів
які відбулися в минулому році, чи відбулися. Якщо заклад надавав акушерську допомогу по пакету пологи, але в нього не було 150 пологів, значить цей заклад не може контрактуватися на надання такої медичної допомоги. Це 100 інсультів і 50 інфарктів. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.